8 жовтня 2015 року Шведська академія оголосила, що лауреатом Нобелівської премії з літератури стала Світлана Алексієвич за її багатоголосу творчість, яка є пам'ятником стражданню і мужності у наш час. За півгодини до цього письменниці подзвонив з Кельна її літературний агент. Алексієвич сказала: «Почекай, я закрию двері, дуже шумно. Прийшов народ, чекає, що, можливо, назвуть мене, а мені перед ними незручно». У цьому вся Світлана Олександрівна Алексієвич. Вона не публічна людина і, як письменник, часто залишається, так би мовити, за кадром, надаючи слово своїм героям. Роман голосів. Так визначає жанр власних творів сама Світлана Алексієвич. Мінімум авторського коментаря. Поліфонія голосів. Письменниця може з тих багатогодинних бесід, які веде з жінками-учасницями Другої світової війни, з матерями, які втратили синів в Чорнобильській війні, з чорнобильськими дітьми, з тими, хто почуває себе обдуреними в результаті російських реформ 90-х років, обирати саме ті епізоди, монологи, фрази, які вражають найбільше. Вони складаються в книги. «У війни не жіночі обличчя», «Цинкові хлопчики», «Чорнобильська молитва», «Останні свідки», «Час секонд-хенд». Загалом у творчому доробку письменниці 7 книжок, сценарії до 21 документального фільму та 3 театральних п'єс. Її книги видаються у 19 країнах світу, перекладені 20 мовами. Світлана Алексієвич народилася в Івано-Франківську. Пише російською мовою, вважає себе білоруським прозаїком. У центрі її творів – ті події, без яких неможливо уявити собі історію Східної Європи, радянського і пострадянського простору. Це і Друга світова війна, Чорнобиль, Афган, перебудова, крах Радянського Союзу. Письменниця намагається не називати імен своїх героїв. Вона пише не історію фактів, вона пише історію почуттів. Один із німецьких критиків вказав на дивовижний інстинкт співчуття Світлани Олександрівни. У 2012 році вона отримала премію миру німецьких книготорговців. «Я світ сприймаю через голоси, адже я виросла у білоруському селищі, а білоруське селище після війни – це були самі жінки. Я вчилася сприймати життя з жіночого голосу. Не випадково моя перша книжка – це книжка про жінок на війні». «У війни не жіноче обличчя. Це результат багаторічної польової роботи Світлани Алексієвич. Вона розшукувала жінок, учасниць Другої світової війни. З магнітофоном і нотатником записувала їхні свідчення, які кардинально відрізнялися від свідчень чоловіків-ветеранів і від офіційних спогадів про ті події». Жінки концентрувалися на власних відчуттях, деталях побуту, згадували і про домагання з боку чоловіків, і про незручності, пов'язані з фізіологією, гігієною, про звикання до крові і смерті, а ще про повоєнну необхідність повернутися до жіночності. У 1985 році «У війни не жіноче обличчя» допустили до друку. Книжка мала неабиякий резонанс. Тираж перевидань сягнув більше 2 мільйонів примірників. Вона стала однією з найвідоміших книжок у світі про роль жінок у Другій світовій війні. Письменниця і зараз постійно її редагує, додає нові епізоди і свої щоденникові записи. Це особлива книга. Її важко читати. Над нею плачуть. Вона на розрив аорти. Вона про ту окопну правду, яку постійно потрібно примушувати себе пізнати. 99-та сторінка книги Світлани Алексієвич «У війни не жіноче обличчя». Перев'язую танкіста. Бой ідет грохот. Он спрашивает: «Девушка, как вас зовут?» Даже комплимент какой-то. Страшно было произносить в этом грохоте, в этом ужасе свое имя – Оля. Всегда я старалась быть подтянутой, стройной, и мне часто говорили: «Господи, разве она была в бою такая чистенькая?» Я очень боялась, что если меня убьют, то буду лежать некрасивая. Я видела много убитых девочек в грязи, в воде. Ну, как это? Мне не хотелось так умереть. Другой раз прячешься от обстрела и не столько думаешь о том, как бы тебя не убило,
а прячешь лицо, руки. Мне кажется, все наши девчонки об этом думали. А мужчины над нами смеялись. Им это казалось забавным. Мол, не о смерти думают, а о черте о чем, о глупом, о женской чепухе.